Так, що, хлопці, українські риболови починають день з чого? Бо не клює. З чого починають? Прикормити. Закормити треба, да? Закормити. Так, дивіться, який в нас тут пожар. Це просто пожежа, бачите? Це хрюкало ще вчора, бачите? Тут навіть ще от він тепленький. Дивіться, який гарний. Звали його Борис. От, ну сьогодні він буде виконувати функцію їжі з нами. Отак от. Пацан їде з нами ловити судака. Дай Боже здоров'я, Борис. Скажи, бо Борька їде з нами ловити судака, да? А спонсор нашого сніданку – пан Борис. Вітаю всіх на каналі про спінінг. Сьогодні, друзі, ми знаходимося на чарівній річці Дністер. Ми з вами відправимось на цьому чудовому човні Powerboat 615 DC пошукати листопадного хижака. Майже зараз вже зима, вчора навіть пролітав сніжок і був покрив ось таким невеличким шаром, але дуже чарівна природа, ці каньйони, ці каміння, ну, просто надихають на риболовлю. Попереду у нас 3 дні змагань. Це Кубок України буде по ловлі хижої риби щовна. Я думаю, що буде вам цікаво провести з нами цей чудовий день. Сьогодні в нас тренування перед Кубком України. Дуже цікаво, похолодало тут, минулого разу ми були в вересні, і зараз, як кажуть місцеві, тут повинен клювати судак, гарний судак, але побачимо, тому що спортсмени не дуже в захваті від кльову. От, ну, пройдемо сьогодні, до речі, з одним з екіпажів, подивимося, як хлопці ловлять, і я думаю, що ми вам дуже багато цікавого цього покажемо і розкажемо. Потроху, поки хлопці там налаштовують прилади, починаю в'язати снасті. Так, треба зробити повідці. В мене є он і хардмоно, там 0,6 і 0,7. Але зараз у нас ціль судачок, тому я зараз буду ставити щось таке, типу там 0,4, щоб не дуже він був грубий. У нас і зв'яжемо його самі. Так, ось є у нас флюрик. Робимо десь завдовжки 40 сантиметрів. Ось такий. Хлопці там поки граються з датчиками, дивляться мультики, а я буду ловити. Вийшли з самого рання, 10.20, 10.20. Найкраще, да, час. Вже навіть судак встиг зранку віднереститися, ми тільки на воду вийшли. Ну нічого. Осінь така пора, коли риба клює не з самого ранку. Так, сьогодні у нас в планах пошукати для хлопців нові місця. От, вони перевіряють там певні свої теми, і от в 3 людини це буде набагато швидше зробити, тому що в кожного свій стиль лову, свої приманки, своє бачення, що треба робити. От, заходимо на точку і перевіряємо. Я так розумію, що довго ми не будемо затримуватися
на кожній точці. Сьогодні у нас буде така пошукова риболовля. Да, через те, що подорож була така неблизька, звісно ж, я не набирав багато приманок, так як набрали спортсмени. Я вам покажу, на що хлопці ловлять, які в них снасті. Розповімо вам сьогодні про човен, про їхній, про прилади, якими вони шукають рибу, про приманки, про все. От. А в мене така, дуже така, невеличкий такий набір. Набір під щуку, одна коробочка, там переважно фети. І одна коробка, набір під ловлю там судака і крупного окуня. Ось такі от рибки, бачите. Починаю я з джиголівок. 4,5 дюйми приманочка від Angry Baits. От, і... От, зараз хлопці поставлять телевізора. Sony PlayStation взяли з собою. Там якраз діагональ така гарна, що можна футбол порізатись, якщо риба не буде клювати. Так, та інформація, що у нас є. Ну, в мене, то що я там вчора ввечері, коли приїхав на базу, встиг отримати від хлопців. Ну, всі жаліються, що риби немає. Але побачимо, що буде в турах. Тому що, як правило, всі розказують, що все дуже погано, риба не ловиться, риба немає. А потім починають привозити там по 10 хвостів залікових. От, і кажуть, що саме в день змагань риба відкрила рота. Оце ми неодноразово бачили, але є перевірені такі в мене люди, які мені не будуть брехати і кажуть, що дійсно зараз проблема, що риба наче і є, але з заліковою рибою саме проблема. От, тому треба шукати. Ну, ми з вами сьогодні це перевіримо. Погода сьогодні дуже класна, такий легесенький вітерець. Мороз був вчора, сніг був вчора, а сьогодні у нас плюс 2, легкий вітерець. Бачите, і така ось пасмурна погода. Зараз я хочу налаштувати хлопцям карти глибин від Володі Сторожика. Давайте коротко зараз розповім, хто такий Володимир Сторожик. Людина, яка дуже багато років займається налаштуванням ехолотів, професійно, на професійному рівні, займається мапами, робить мапи з будь-яких логів, неважливо, що це у вас Лоуренс, чи Хаммінгберд, чи Гармін, будь-який ехолот, людина збирає вам карти, робить якісні карти глибин, от, і може робити навіть там і правки, все що завгодно, прив'язує їх до берегів, там спутникові карти накладує, робить карти там до того, як затопили, наприклад, якісь водосховища та інше. Зараз в мене є карта глибин від Володимира, і зараз давайте його спробуємо налаштувати. Для початку нам потрібно завантажити з сайту CMAP соціальну карту для того, щоб ми могли налаштувати палітру. І потім у вас з'явиться в картах от CMAP Social. От коли ви вмикаєте CMAP Social, ви можете вже працювати з палітрами. Дивіться, заходите в опції. Тут прозорість треба поставити максимум обов'язково. От бачите, наскільки одразу гарно, наче 3D стає. Так, і дивіться, більше опцій. Параметри карти, треба вімкнути обов'язково затененний рельєф для того, щоб карти Сторожика відмалювалися, тобто щоб у вас з'явилися спутникові показники, підложка ця спутникова. І дивіться, в затемненні налаштуваннях, ось палітра, глибина 2, оце палітра, от, так, оце палітра під Дністер. От 25 метрів, там треба найтемніший синій колір поставити. Ну, ставте собі на паузу, зберігайте. Ось така палітра. Потім я обов'язково зніму ще, як налаштувати під наші водойми, там, де до 10 метрів. Так, і дивіться, тепер ми заходимо в мапи, обираємо більше опцій.
карти обираємо Дністер спутникові. І подивіться, яка краса. Бачите? Бачите, яка краса? Наскільки воно чітко все малює. Ми бачимо всі... Ось, обираємо. Ми бачимо всі бровки. Дуже-дуже-дуже... Бачите, дуже така карта детальна спутникова, що навіть, ну, дуже все класно видно. Ну і дивіться, самі можете собі зробити висновки, наскільки це все зручно. Контакти Володимира я вам залишу обов'язково, тому що, ну, такі карти, вони вам допоможуть правильно виставити човен, зрозуміти рельєф водойми. Ви самі зможете відмальовувати ці карти. Дивіться, наскільки чітка іде прив'язка до берега, до спутника. Наскільки класно це все відмальовано. Ну і можна, дивіться, включити ще слой, наприклад, не спутник, а топокарта. Ще стара топокарта. Ось так вона, бачите, виглядає, де можна бачити повністю там старі русла, як йшли села. І можна навіть, от, наприклад, сьогодні там буде у вас іти річка, а раніше там ви будете бачити по цій карті, що там були якісь там будинки чи ще щось. І таким чином ви зможете нормально знаходити аномалії. Це дуже актуально на водосховищах. От, побачите там якусь річку, якась, яка колись була, а сьогодні це не річка, сьогодні це просто купа води, і без таких карт ви не зможете нормально орієнтуватися. Ну от переключаємо, тут у нас, бачите, вже йде спутник. Отак от, щоб вам було краще видно. Бачите, да, от зараз ми стали чітко по бровці і проловлюємо якраз ось звал, йде він з 6 на 8 метрів. Так, бачите, хлопці, ми ось знайшли корч, ось він. О, ось він цей корчик. Зараз на нього виставимося і будемо чітко бачити направлення закида. У нас електронний ротатор, тобто за допомогою ось цих педалей, бачите, ми можемо повертати датчик паноптіксу. І от та штука, яка називається мною кочерга така, бачите, вона нам показує направлення, де саме у нас знаходиться корч. Тому ми можемо чітко з вами бачити, в яку сторону нам робити закид. О, да, от бачите, над ось, да, біла рибка над корчем. Самого хижака ми можемо зараз не бачити, тому що він може бути тут під гілками. В корчі ми будемо вести приманку, і він вийде за нею. Да, і ми це з вами побачимо. Давайте будемо пробувати робити закиди. Ось мені здається, що це може бути він, або це, ні, це елемент корчу. Так, і відстань у нас. 15 метрів. Так, ну давайте будемо пробувати. Встретил вас и все былое. Кстати, на корче. Ты прям на нем и стоишь, да? На нем и стоишь. Ух, есть! Есть, да, друзья, пацаны там что-то паноптикс дивились, дивились, а дядя Саша пришел, раз, ляп, и показал, кто батя в хате, блин. Ты думаешь? Я думаю, що ні. От дивіться. Ну близько, блін. Ну, скоріше за все, що ні. Ну, зараз беремо. Давай поміряємо. От дивіться, ось такого зандирка впаяв. А де Мініка? А у нас немає. Це жеріх! Жеріх приманки від Віста спрацювали. Кидав, кидав. Бачиш? Давай. А ну давай. Ну так вбабахав, що. По-царськи. По-царськи. Зараз ми знімемо його. Дивись, як. Кліпав. Давай, виплювай. А ну-ка. Тихо, друже. Давай, опа. Опа, тихо. З
Заліковий. 42. Опа, 43, я б навіть сказав би, дивись. Да. Бачите, друзі, 43 сантиметри. Супер. Мастер. Все. Так, ну що, друзі, ось Зандер Дністровський, 43 сантиметра, бачите, красунчик. Давай, друже, дякую тобі, що впаяв, біжи. Ти возле корча, да, получається? Да, прямо перед корчом. Так, і що, бачите, і ось він мене обісрав трошки. Дивіться, ось на оцього черв'яка від віста. Зараз покажу. Це треба показати, тому що, блін, цілий день ми сьогодні перебирали місця, перебирали приманки. Але ось New Drago 3,5, плаваючий, тільки що в такому безкльові, все ж таки допоміг мені спіймати цю рибку. Ну, давайте будемо ловити далі. Будемо ловити далі, може зараз діло і піде. Так, що, друзі, сьогодні ми вже 4, мабуть, скільки, зараз скажу вам, 1, 2, 3, 4, то я на відео знімаю, кажу, що 4 години вже стоїмо, і щось там одна якась така незрозуміла клювака була там на силіконі у Євгена, щось там якісь зуби залишилися і все. Зараз ось знайшли такий затоплений тут кущик, от, і ми або сідаємо в нього, і він так нас тримає, тримає там пару хвилин, потім відпускає. Але рибки на ньому теж немає, хоча я б тут трошки половив би, постояв би, тому що, в принципі, він приманочки наші проходять через нього, і все ж таки вірогідність того, що тут щось може бути, вона є. Взагалі, як хлопці казали, що складність зараз з рибою, так воно і є. Ми ось в трьох. Поки що нічого. Ось, друзі, бачите, ось приманочка. Ось вона падає, а ось липки. Липки плавають. Зараз Володимир намагається зацікавити своєю приманкою рибу. Я от якраз вам показую, що воно таке паноптікс. Це такий... При використанні паноптікса рибак намагається потрапити безпосередньо в рибу. Ну, в даному випадку у нас тут дуже багато ляща, і він дуже перемішується, можливо, судаком, це наше припущення, але не точно. Ну, тому ми рандомно так прокидуємо такий, якась аномалія. Тут на дні, як ви бачите, тип утроса або якийсь стовбур дерева, ми не знаємо, що це. Ну, і буває таке, що біля нього стоять риби. Ну, це таке. Вони стоять, ми бачимо, але вони взагалі не цікавляться нашими приманками. Це можуть бути або лящі, або якісь карасі, або ще щось там, коропи. Хто завгодно. Не та риба, яку ми, не хижа риба. Так, он, бачите, он приманочка тогне зараз. І Євген намагається прямо біля рибки провести. Бачите, нижня точка – це риба, а верхня точка – це саме приманочка, якою грає... Да. Втік. Друзі, у нас перша рибка. Ну, Євген як найдосвідченіший спортсмен в нас все ж таки вмовив. Вмовив судака. Надо йому ім'я дати. Валера. Судак Валера. Сработала ось ця штука? Да, да, спрацювала саме та штука. Судак Валера, який сьогодні турбував нас півдня, але не хотів їсти. Маленький, але такий бажаний. Я не знаю, слухай, його мабуть, потрібно сьогодні, знаєш, навіть почепити на шию, як талісман. Да? Давай, руки вперед, то щоб... Зараз ми зробимо з нього восьмірку. Да, давай, руки вперед, щоб люди бачили і думали, що ти спіймав дуже класного. Дивіться, це трофей. Трофейний судак на Дністрі, отак так і назовемо від відео. Дуже гарний, да, отак от, щоб пальчиків не було. Дивіться, Євген впаяв такого просто монстра, який розкрився. Все, давай, відпускаю його. Відпускаємо рибу. Обов'язково, це головне, що треба робити.
Опа, все, пішов. Ну ти молодець. Молодець, тому що все було сьогодні дуже так собі. А ну показуй, що там в тебе, і чому ти так зробив? А ну розкажи. Цікаво. Ну, було у нас дуже часто сходи. І тому ми придумали таку оснасточку. Я придумав. Ну, це, власне, звичайний вкрутиш. Тут звичайний карабінчик, крючок, але є одне але. Отакий маленький, я не знаю, це 8-й номер, здається, тренчок. Він прикручений на шнурі, ну це спеціальний шнур кевларовий, який... Навіть, не поріжеться щука. Да. І я просто його підсаджую сюди, втикаю отак, чик. І все, бачите, он яка фішка. І чому Женя так зробив? Тому що казав, що вчора дуже багато було відпаяних хвостів, так? І ти саме через це вирішив все ж таки просто так... Просто треба було зрозуміти, хто це робить, яка недобра риба. Лящі сюди. Да. Є, хлопці, ще приманки, окремо називаються приманки під паноптікс. Бачите, вон пацани перебирають. Ну, отакі ось. Отакі ультралайтові речі. Отакі вон. Ось такі ось змії. Якраз під того судака, який зараз тут клює. Оце ось все. Називається. Ой, ну це взагалі, слухай, ти мені оце показав. Як це називається? Black Mamba. Black Mamba, дивіться. Black Mamba. А, Black Mamba. Дивіться, по-перше, колір який. Дивіться, які деталі на оцих от плавниках. От, і дуже-дуже такий м'якенький силікончик. Я не знаю, це просто... Дуже. Да. Дуже-дуже круті приманочки. Так, все є, човен є, приманки є. Риби нема. Дорогезні вон прилади є, але риби поки що нема. Вон дивіться, якісь вон пацани на футбол торопляться. Бачите, ось тут вон вони всі йдуть стайкою. Ну давайте. Попробую я цього. Це буде. Друзі, що, поки що у нас є хвилиночка, вийшло сонечко, і ми хочемо вам розповісти про човен. От, в даному випадку Євген вам про нього розповість, він на ньому буде виступати, на цьому Кубку України. Ну, нам компанія Powerboat люб'язно надала цей човен. Ми, так би мовити, є, як їх називають, тестерами, да? Які можуть випробувати якийсь продукт і розповісти те, що не задовольняє, що задовольняє. Виробник зацікавлений у співпраці в такому напрямку для того, щоб створювати найбільш такий клієнтоорієнтований продукт. Почнемо з носової частини. До речі, тут дуже класна тема. Якщо ви помітите, оцю носову потопщину було замінено з алюмінієвої на таку ЄЕВу, да, або ЕВА-ТІК, як воно правильно називається. На мою особисту думку, це дуже класне рішення, тому що, наприклад, якщо ти залазиш або вилазиш човна, то на алюмінієвому покритті можна дуже легко підскользнутися і впасти в воду. Оце покриття ЗЕВ, воно дуже зручне, воно навіть якщо мокре, то воно не стає слизьким. І, ну, до речі, це дуже таке м'яке на дотик, по ньому дуже приємно ставати навіть без взуття. Ну, на мою думку, однозначно це плюс. Далі в човні звичайна, в принципі, компоновка. Тут два великих рундука. Можна, в принципі, вони досить міські. Сюди можна покласти там ваші речі або що вам подобається. Вони рундук армований алюмінієвим профілем, він дуже міцний. Зроблені таким чином борта, що тут немає фальш-панелі, як зазвичай є в інших човнах. На мою думку, це також є плюсом, тому що це значно, ну, можливо, не значно, але якщо ми візьмемо там з одного боку десь близько 15 см, так само з іншого боку, ну, може менше, ну, зверху більше, знизу менше. Але це трохи так візуально збільшує загальний об'єм простору в човні. Тому я вважаю, що це плюс. І ще один момент. У вас, наприклад, якщо ви вішаєте сюди, розміщуєте приманки з гачками, то ви їх дуже складно чимось зачепити. Цей зверху типас і цей планшер, він захищає, якщо ви, наприклад, щось звідси будете піднімати, якісь речі, то ви дуже мало ймовірно встромити собі кудись гачка. Ну,
так, теж мені здається, що це один з плюсів. Загалом на передній палубі дуже простора, ширина човна 2,27. До речі, загальні параметри – це довжина до транця 5,70, загальна довжина 6,15. Виробник на нього поставив 150-сильний мотор. І ми змогли при такій комплектації досягти швидкості 70 км. І у нас в човні знаходиться 3 особи. У нас повний бак бензина, він був заправлений. От. Ну, загалом він демонструє, на мою думку, досить непогані або навіть добрі ходові характеристики. Отож, повернемось до передньої палуби. Якщо, як ви бачите, тут дуже простора. От у нас тут розташований паноптикс, і це робоче місце одного рибалки. Тобто тут можна розміститися навіть двом особам. Ми так дуже часто робимо, на передній палубі розміщуються дві особи, і ми одночасно можемо ловити за допомогою паноптикса, ну, так звана лайф-рибалка. Ну, якщо я от можу продемонструвати, то я можу так сісти тут, досить зручно. Ну, я повертаю собі екран. У мене тут паноптикс, я достаю до нього рукою, я можу спокійно робити закиди, мені нічого не заважає. Так само інша рибалка сидить, він десь на відстані витягнутої руки. Ну, це досить, ну так, зручно, мені здається. Далі ми перейдемо до консолей. Основним плюсом і зараз в індустрії риболовного спорту більшість виробників використовують калене скло. Це вже стало такою, скажімо так, мейнстрімом. Якщо в лодці немає скла, то це вже такий трохи мінус. Тут калене скло, воно дуже міцне, його важко розбити. Я особисто, в мене бували випадки, коли я в таке скло влучав джиголовкою вагою 45 грам, і воно залишалось цілим і не ускодженим. У мене було таке кілька разів. Тобто я можу сказати, що це досить міцна конструкція, вона дійсно працює. От. Ну, власне, консолі ви можете там встати, взятись за них, вони дуже міцно закріплені. Допомагають там сісти, наприклад, або встати з місця водія. Ну, в принципі, досить зручно. В цьому рундуку розміщується 10 спінінгів. Кришка рундука знаходиться на двох газових стійках, вони досить потужні. Навіть я сьогодні його відкривав, і мене прямо аж дьорнуло за руку. Це зроблено для того, що якщо бувають такі випадки, коли, наприклад, кавролін намокає, і він набирає вагу, і тоді оці інколи стойки, вони не впораються і трошки не тримають за рахунок ваги. Я думаю, що в цьому випадку тут все буде триматись. Також рундук армований двома панелями з алюмінія, що дозволяє робити цю кришку міцною, спокійно по ній пересуватись і витримувати вагу там, навіть такої особи там, з вагою більше 100 кг. Тут розміщується 10 спінінгів довжиною 2,60. Ну, тут ви бачите, власне, що панель, кілька кнопок таких необхідних. Якщо вам цих кнопок замало і у вас виникає потреба під'єднати будь-які додаткові прилади, ви можете розмістити кнопки тут, можете розмістити кнопки тут. Якщо бачите, дуже багато місця для розміщення кнопок управління човном. Крісла. Це крісла опціональні. А заводом будуть встановлені в стандартній комплектації трошки інші, трошки простіший варіант крісел. Але в стандартну комплектацію входять отакі, якщо ви бачите, амортизаційні стойки, так звані шоквейви, які допомагають амортизувати навантаження на людину, на спину під час пересування на великих хвилях. Ну, ці стойки вони амортизують, я можу продемонструвати. Якщо ви, наприклад, сидите таким чином, на хвилі вас амортизує. Ну, сам кокпіт, ви бачите, теж досить просторий. Тут також є такі дві полички, на яких можна кидати якісь дрібні речі. Вони мають такий бортик, і що дозволить речам не вилітати, не губитися під час руху або просто під час стоянки. Далі, така фішка тут є, як спінінготримачі. Тут так само розташована трубка, в якій є тканина, що дозволяє, як я зазначав раніше, берегти ваші палки.
І от таким чином ви достаєте спінінг. Це дуже зручно під час пересування між постановками. Це такий дуже швидкий спосіб. Тобто от ви, наприклад, рибачите, потім ви таким от у вас спінінг в руках, ви таким простим рухом вставляєте його сюди. І все, і ваш спінінг в безпеці. Ну, якщо ви переживаєте, що він улетить, то тут є така резиночка, яка дозволяє його зафіксувати для більш надійного транспортування. Далі, тут є в нас аератор, який має 80 літрів. У світі пропагується ощадливе ставлення до риби, тому що риби з часом стає все менше і менше. Зараз ми бачимо нагальний тому приклад. Ми знаходимося на Дністрі. Риби дуже мало, всім би нам хотілося виїжджати на риболовлю і кайфувати, ловити багато і великих риб, але, на жаль, їх риби немає, і це зумовлено двома чинниками. Першим – це наявність промислового лову, на який, на жаль, ми дуже обмежено можемо впливати. А другий чинник – це любительське рибальство, на яке ми можемо з вами впливати, і нам слід це робити, і яким чином. По-перше, у нас існує норми, існують норми вилову, тому я закликаю всіх їх не порушувати. І по-друге, рибу завжди можна купити в магазині. А те задоволення, яке ви отримуєте від рибалки, не можна купити ні за які гроші. Тому любіть рибу і вам буде що ловити. Так от, до аератора. Більшість, наприклад, правил рибної ловлі вже наразі переходять до того, що змагання відбувається за принципом «пійма-відпусти». Тобто ти ловиш рибу, фотографуєш її, фіксуєш там певним чином довжину там, на лінійці, на вагах, там, в залежності від правил змагань, і відпускаєш. Таким чином риба залишається, ну, в неї залишається найбільше шансів на те, що вона виживе і буде здорова, і все в неї буде добре. Якщо ми поміщуємо рибу в аератор, то тут є певні нюанси. Чи добре їй там, чи не добре, ну, на цю тему можна багато дискутувати, але можна впевнено сказати, що саме краще риба почувається у природньому середовищі, тобто в водоймі. Тому, якщо ви її піймали, і її треба якомога швидше перемістити назад у водойму з мінімальними пошкодженнями, тоді в неї все буде точно добре. Далі, тут у нас є, ну, такі два крісла, це одне, це друге. Я от можу на одне сісти, щоб ви подивилися, як це виглядає. У мене зріст 1,87 м, і, в принципі, я почуваюся тут комфортно. Навіть, от ви бачите, я витягнув ноги, і я можу спокійно сидіти. Якщо ми говоримо про те, що сісти, ну, в звичному положенні, да, там якомусь, зараз приберу під саку, то це теж можна, в принципі, з комфортом зробити. Ну, тут ще в мене стоїть от ящик, ну от я сижу, в принципі, досить нормально. Тут сидіння складається, і тут розміщено поки що акумулятор, тут такий, типу, невеличкий рундучок, і доступ там до систем човна. Тут знизу у нас розташований, ну тут ще трошки недороблений човен, тут мається на увазі, що буде розміщуватись тент. Тут так само буде така, от на завісах, як ви бачите, поличка така, вона буде відкриватися, закриватися, і там ви можете розмістити або стояночний тент, або будь-які свої речі. Якщо, наприклад, вам тент не потрібен, то ви можете його прибрати і використовувати цей простір для розміщення якихось інших речей. Далі, рецес, як ви бачите, він досить маленький. Це дозволяє нам заощадити місце на палубі для того, щоб тут вільно пересуватись, мати вільний простір. Тут так само внизу у нас є, ну, їх називають по-різному, ну, це кормові площадки або окринобулі. Це досить зручна річ. Якщо вам потрібно, наприклад, або відчепити рибу, то це робити дуже зручно. Наприклад, тут у вас є удочка, ви підтягуєте рибу, і ви можете спокійно мати до неї доступ. Якщо у вас там щось трапилось, наприклад, з мотором, то ви можете підняти мотор, і ви одразу маєте доступ до винта. Наприклад, там, зрізати сітку, або там, зняти якусь траву, чи ще щось такого, типу такого. От. І також, як я казав, ці крінобулі, вони
обклеєні евою. Це такий досить, що опять зберігає нас від того, щоб ми не підсковзнулися, не звалились у воду. Там, до речі, розташований ззаді люк бензобака на планшері. Це дуже, він має досить зручний доступ в будь-який час. Якщо човен у вас на воді, якщо човен у вас на берегу, на причепі, то ви можете мати доступ до бензобака. Він оснащений такою захисною, я не знаю, як це називається, площадкою, яка, якщо ви десь у вас підтікає бензин з пістолета або ще з чогось, то ця площадка дозволяє захистити фарбу на планшері від псування внаслідок впливання хімічного на неї бензину. Тут ще є така драбинка для того, щоб можна було купатись. Вона розкладається. Ну, Саш, підійди, я її відкрив. От вона таким чином, простим рухом відкривається, достається, розкладається, потім закривається. Ну, в принципі, такий човник ми маємо. Сьогодні ми його трошки випробовували. Досить там важко дати якісь точні оцінки одразу після там кількох годин використання, але загалом враження позитивне дуже. Ми сьогодні виконували різні на ньому маневри, тобто там і переходили, ну, маневрували право, ліво, розвороти на повній швидкості, скакали через свої власні хвилі. І човен іде досить стабільно, не потребує там якогось підрулювання, не рискає. І, ну, загалом, ну, мені ходові характеристики дуже подобаються. Бачите, що значить людина цілий день намагалася спіймати рибу. Скільки щастя. Ану, покажи. О, та то ж мій був, той, що я тоді випустив, дивись. О, ще один судачок. Ну, да, він десь, я думаю, що сантиметрів 40, мабуть, десь. У нас ще Вова такий трошки немаленький. Ні, ну, от якщо так зробиш, тоді нормально. А ну, давай. А ну. А скільки залік? 42. Що там мало? А ну, що там у нас? Якщо зламати йому, є, 42, рівно. Рівно 42, бачите? 42, так. Да. Холодна риба чуть-чуть. Ну, звісно, звісно. Так, що, друзі, давайте ставимо зараз ось такий фет. В мене тут стоїть 18, але я зараз зменшу трошки вагу, у нас 10 метрів. Як Євген мені он підказує, що зараз метаболічні процеси в щуки трошки сповільнені, холодно, і треба нам подавати якомога повільніше приманочку для того, щоб у нас був якийсь результат. Він ловить 12 грамами, я подивлюсь зараз, що в мене є по вагам. А от якраз в мене є і 12. Є 12. Так, зараз побачимо. О, ось є 12 грамів. До кого вона йде? Да, до, його... Ні. Вже пішла. А, вже пішла, так? Да? На дно рибка, але може вийти, якщо вести паноптикс просто біля дна, то риба може підійматися. І ти це будеш бачити і не переривати свою проводку. Вон, бачите, дивіться, ось якраз... Вона може просто підійти. Так, да, ось якраз приманочка. Або це стая білої риби, і хижак може ховатись просто під нею. Тому тут ми ловимо не в рибу, а в цікаву таку локацію. Ось ще вам показую, відслідковуємо. Бачите, наскільки круто видно приманку. Так, це так, все так. Риба, ось це приманочка. А то вже її може чекати хижак. Так, да, оце, до речі. На 16 метрах. Так. О, вон, бачиш? Давай, а я зараз буду пробувати берегову бровочку проловлювати. Суп вечір. Тюті Галі одвести. Да, тюті Галі на суп. Щоб... Показати, які ми рибаки на котлетки. На котлетки, да. Ти глянь. О, до речі, де ж моя приманка? Твоя приманка, думаю, що під човном. В той частині сітці.
то, мабуть. О, перша риба є. Перша риба. Окунь дохлий. Зрізаю. Давай. Ну, викинути його, щоб ти його в човен зараз не тягнув. Я розумію, ну зараз. Ми і мотором зачепили. А, ми ще й на мотором сидимо. Ну, давай туди, в берег, валі. Ми його тягнемо мотором? Так. Вон і приманка твоя. Є? Да, вон Женіна приманка, бачите? Вся спасательна операція через що була? Жалко силіконку. Давай далі. Та ти зріж силікон, зрізай. Тут їх має бути дві. А силікон нинче дорого. Я свого силікона браком не прощаю. Ну да. Силікон нинче дорого, дорого силікон. Тим паче, що кейтек. Кейтек, да, це не херня якась. О, бачиш, вон твоя зграя ляща, ось перший. О, спасаємо. Це взагалі, до речі, плотва, да? Чи що? Вон ще одна силікон. А живой ли, мені кажеться, живой, давай знімемо її, випустимо. Та я думаю, що її вже... Вона живая. Щоб вони не наносили шкоду. Так. Вон ще одна приманка. Женя, дивись, ти вже підняв 50 гривень як мінімум. Якщо врахувати там гачок, голівку та приманку. Вов, треба дати цій рибці ім'я, ти ж її спас, буде в нас рибаростік. Давай, випускай. Все, рибку спасли. Давай тепер силіконку рятуй. Прийшли ми вже на берег. Дуже-дуже, друзі, сьогодні холодно, просто неймовірно. Я так по відчуттям відчуваю, що зараз навіть є мороз, дуже сильний холодний вітер. На цьому наше тренування закінчується. Дуже складна риба, дуже складні умови. Всі, в принципі, спортсмени скаржаться на те, що з рибою велика складність і вкрай важко заставити клюнуть. Але завтра ми якраз і побачимо, правду вони кажуть чи ні, тому що завтра перший тур і після першого туру все стане ясно, як хто з хлопців порозбирався. Тому чекайте на моєму каналі в наступні відео, які будуть з цього Кубка України. Думаю, що це буде два сюжети. Ну а з вами побачимось на наступних рибалках. Всі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. І до зустрічі, друзі!